І у разі тривалого відключення світла в Україні в лікарнях призупинять планові госпіталізації та операції, щоб не перенавантажувати заклади. Про це розповіла заступниця міністра охорони здоров'я Марія Карчевич. Вона зазначила, що в такому випадку медики будуть надавати лише невідкладну допомогу, але більшість медичних закладів забезпечені базово-критичною потребою у генераторах та супутникових станціях Starlink для того, щоб був можливий зв'язок і комунікації в екстрених ситуаціях.